Так, всем привет. Сегодня у нас 24.07.2024. Находимся у Ауру на СТО гараже. У мене поламався, як я казав, вже трус передачі, переключення передач. Ну, не поламався, а ось цей кожух, це вже новий. Получається, кожух. Оцей кожух всередині в цьому фіксаторі чогось ходив туди-сюди. Десь тут щось внутрі, мабуть, обірвало. А то в мене воно не довключалось. Ну, в общем, міняємо. Ага. Есть. Есть. Угу. Короче, проблема, нема такого фиксатора. Ну, не знаю, фіни. Ось тут трусики мої надіваються, туди вовнутрі вони йдуть. Ну, один був той, що на нейтральну, отлічний, а той, що на скорості відповідав, той був роздовбаний. Так, зараз підемо покажу його. Тут кое-які машини. Умови всередині. Є помитися, покупатися. Є барчуха наверху. Каже, ми тут сидимо. Він по-руськи трошки розмовляє. Ну не цей, це робочий, а то хазяїн. Каже, тут відмічаємо день народження. Зараз тут ще туалет все стає. Умивальник. Ну, все таке замицьке, як на СТУ, одним словом. Роба, всі діла. Тут далі пожрати. Сауна, він каже, 15 минут, каже, кожен день сауну приймає. Тут кухонька. Тут туалет. Я ж кажу, все таке замицьке, ну як на СТО. Ну, більш-менш умови такі хороші, порівняно з нашими українськими. Тут ось душ. Парилочка, сауна. Ну, це їхній стиль такий. Електро. Обогрівач, 15 минут і сауна готова. Не все на електричестві. Є чорні бані, звісно. Ну, рідко. Ну, в общем. Якось так. Посуда, стаканчики, всі діла. Тось все для мінімального. Щоб пожрати, приготувати. Кофе попити, чай і так далі. Йдемо назад. Так, наверху там в нього комнатка. Він показував бар. Тот самий. І ну, можна поспати там 3-4 в нього. У нього там закрито, виходить. Отам. Барчуха і комнатка спальня. Так от два рядом, тобто проход між ліжками одне-одне, і второй етаж, там ще одне місце. Три або чотири спальних місця там. Так що, щось поламалось чи що собі заночував, всі умови. Така машинка. Старенький Мерседес. Ну, в общем, якось так. Всім удачі, всім пока.